По всій країні сьогодні відзначали свято торжество православ'ям. Вшанували цей день і в Києво-Печерській лаврі. До речі, не лише українці. Серед гостей були дипломати 6 країн. Подробиці розкаже Юлія Жешко. Скільки людей з'їхались до Києво-Печерської лаври, навіть важко порахувати. Цієї неділі тут дуже людно. Віряни із самого ранку відвідали святкове служіння. Його провів митрополит Київський та всієї України Онуфрій. Кожен міст у першу неділю ми звершимо цей торжественний молебень, в якому ми дякуємо Богові за те, що Бог сподобав нас бути православними. І просимо, щоб Бог допоміг нам зберегти ту святу віру, якою жили наші батьки, діти, прадіди, якою ми живемо. Сьогодні не звичайна неділя, а велике релігійне свято – торжество православ'я. За традицією, в цей день шанують образи святих, пояснює намісник Києво-Печерської лаври. В 787 году закончился 7-й Вселенский собор, и собор утвердил иконопочитание, потому что Феофил и до него императоры принадлежали к ереси іконоборців. Більше того, вже кілька років поспіль в цей день лавру відвідують посли з різних країн. Сьогодні гостями були представники Сербії, Грузії, Румунії, Молдови, Греції та інші. Справа в тому, що колись церква, віра і все, що з ними пов'язано, було під забороною. Ікони спалювали, а храми руйнували. Тож це свято не просто символічне. Нині в Україні свято має трохи більше значення, впевнені священнослужителі. Я хочу від цієї душі, дорогі браті і сестри, попросити і пожелати вам доброго здоров'я. Ми молимо Бога, щоб Господь хранив кожного чоловіка в окремості, кожну сім'ю, нашу країну. Я хочу ще раз звернутися з просьбою, щоб в нашій житті не було ворогів. Вони не повинні бути, а якщо в кого-то є, ми повинні їх просити від всієї душі з сокрушеним і смиренним серцем. Після завершення богослужіння віряни і духовенство пройшли хресним ходом до лаврських печер. Юлія Жешко та Євген Камінський. Подробиці телеканал «Інтер».